працює. Це не комп'ютер, це система. То як ви єдине можете зі скорати, де ж ви поставили? Де вже телевізор, що таку бомбу ще не поставили? Ви можете к телевізору підключити її зі. Якщо посів. Будь ласка, дуже погано чутно. Технічна зона. Їм було надано як представників товариства «Тарасельс», які підписані представником управління Держкомзему в Лужинському районі. Ти що це задати, що ви зараз вже «Тарасельс» бачите, так? А штраф, ну, зараз по штрафу розставився, так, штраф виписаний. В цій технічній зоні, яка на сьогоднішній день як гранична, так, між територією, між агенцією українського заказника і ціною про початкову добу, так, в технічній зоні є будівельне сміття, бо за це було виписано. Стороматеріал, да, там місцеві жителі, да, там це сіножаті, сіно складування таке. Тобто воно санкціоноване, ну розумієте таке, що мали привести до пожежного, так сказати, ситуацію до пожежного, так? Все час. От. Те, що відбувається, тому що це однозначно, це ми виїжджаємо потихеньку, одні виїхали, інші. Ми, якби, те, що моє бачення, треба скласти комісію в складі прокуратури. Так як ті матеріали, що ми були виявлені, передалися протоколу прокуратури і протокольний відділ обласної прокуратури. І спільно представники, спеціалісти іменно цього нахуй ПЗФ, да, виїхати. І один раз, як ви, і плюс, да, плюс розпорядники по земельним ресурсам. Поставити точку один раз і все. А вже далі це судебне заплаття або по передачі цієї землі чи інше, ну це вже не наше. А це ж забудова, що була, це вже земельна інспекція. Ну, тому що ПЗФ, звалище дистанційне інше, це наше, вирубка. Ви знаєте, не володію. Та інформація, що в центрі частини заказника площею 3,42, це частина, що більше, да? Висаджено 1000 саджанців сосни звичайної і 450 саджанців червоного дуба. Ну, вибачайся, я на посаді місяць, ну, якби не відчитав від того, що, да, що це не закон. Ти ви бачите, що було розвивати, але є захаращені спеку. Річні дерева, і їх, якби, ну, якщо посадимо 3-5-річні, вони ж не приймуться. Садили річні дерева. Є певна захаращення. Треба було садити їх вже давно, ну. Але ж ви знаєте, що будь-яка вирубка беруться поробочні талони. Власність лісу треба було приділити, і тоді певна структура видає поробочні талони, і після цього, якби це питання стає, набирає законної чинності. Це по-любому, це повинні зізнати. Тому що я якби ініціював би те, щоб була комісія, представників від кожних і плюс контролюючих органів, я в розв'язку прокуратури. Один раз виїхати, закрити це питання, і якщо це вже воно стане більш глобально, тоді це все судебне тяжко буде туди. Що воно тягнеться вже довго? Значить, висновки, рекомендації Державної екологічної інспекції Київського за участю представників Державного управління охорони навколишнього природного середовища Київського, Вишгородської районної